Замість літньої тераси – квіткові павільйони. У міській раді зареєстрували проєкт рішення щодо скасування договору оренди землі біля драматичного театру. Про це повідомляє видання «Інфоміст». Нагадаю, ділянку там орендує фірма, що належить дружині екс-депутата Петра Чернявського. Дозвіл на користування надали на 10 років ще у вересні 2015 року для встановлення там літньої тераси. Натомість у лютому минулоріч перед храмом Мельпомени звели кілька квіткових мафів. Прибрати ж обіцяли за місяць, однак квітковий віз і нині там. Саме через нецільове використання ратують за повернення драмтеатру території. Водночас архітектурний та юридичний департаменти в пояснювальній записці до проекту лишили кілька своїх заперечень. Нагадаю, традиційне саме на таке посилається міський голова, коли ветує депутатські рішення.